Доброго раночку, друзі! Доброго ранку, вінничани, ми вас вітаємо! Хочемо оголосити, що у 1925 році Луї Армстронг випустив свою першу платівку, а він є королем джазу, тому ми сьогодні танцюємо джаз. А також сьогодні день енергозбереження, тому ми бережемо свою енергію, як бачите. І танцюємо енергозберігаючий джаз. Адже нам потрібно ще зберегти енергію на ефір, а він у нас триває годину 45, аби вас бадьорити і пробуджувати. Давайте трошечки набирати обертів. Добрий ранок, друзі! Заряджайтеся позитивом. Нагадуємо, що сьогодні ще й день курки ми святкуємо. А також день орігамі. І будемо ми сьогодні своїми гарними ручками дещо вам майструвати. Дуже просте. Теж може гарне. Навіть щось може гарне вийде. Ми, як завжди, підготували для вас добірку кумедних новин, цікавих порад. Що ще? Дивимось в анонсі. Сьогодні у випуску. Вінниця знову виборола лідерство. Чим саме ми склали конкуренцію іншим містам? У Міжнародний день енергозбереження ділимось порадами, як зекономити на комунальних платіжках. Та на які гачки нас ловлять маркетологи супермаркетів. Про це та інше далі у світанку. Бач, класно ми так темп почали нарощувати і одразу з енергозберігаючого режиму перейшли у драйвовий, такий запальний. Так, ми будемо запальні протягом усього ефіру, тому не перемикайте нас. І знаєте, де треба бути запальним, в якій професії? В професії поліцейського точно треба бути в тонусі завжди і таким на чеку треба бути запальним. Хочеться розповісти вам інформацію про те, що правоохоронці презентували свою роботу у рамках Гальчевський фест. Він відбувався у Літині на честь борця за незалежність України Якова Гальчевського. На тематичних локаціях поліцейські розповідали про роботу підрозділів, оснащення, техніку та основні завдання, які вони виконують. Продемонструвати техніку, зброю та спеціальний автотранспорт. А ще ознайомили охочих з роботою вибухотехніків, кінологів, спецпризначенців та ювенальних поліцейських. Такі заходи можуть допомогти юнакам і дівчатам з вибором майбутньої професії, зазначає Національна поліція. Прикольно, я б також хотіла таке одягнути. Так, я дивлюся на тому відео, по хлопчиках видно, що вони в захваті від цього. Дуже класно, коли демонструють особливості професії зсередини. І, друзі, ще одна дуже кльова така новина. Запрацював, ця новина від патрульної поліції, в Україні запрацював телеграм-чат-бот Drug Hunters, мисливці за наркотиками. І за допомогою цього чат-боту громадяни можуть анонімно повідомити правоохоронців про можливі випадки збуту наркотиків у нашому місті. Щоб залишити заявку про можливе місце закладки чи закладника, достатньо відкрити телеграм і вписати Drug Hunters та розпочати діалог. Ви там вказуєте назву населеного пункту, адресу, за якою було помічено потенційного зловмисника, та опис місця, де може бути закладка. І аби правоохоронці могли швидше відреагувати, можна додати навіть геолокацію і фото чи відеозйомку. Тобто їх же ж методами починають боротися з цими негативними елементами соціуму їхніми ж методами. І так їм і треба, адже дуже негативне явище, наркотики, і вони забирають в людей життя, ресурси і енергію. Це взагалі зло. Злобезне. І на щастя, що живемо у 21 столітті і маємо можливість завдяки таким чат-ботам у соціальних мережах викривати цих зловмисників. Але, знаєш, також потрібно дбати про свою енергію. Так я ж кажу, що оці негативні елементи в соціуму розповсюджують оцю чуму, і яка забирає в людей енергію. А сьогодні ми ж святкуємо День енергозбереження. Так, і дуже нам цікаво було запитати на вулицях міста вінничан про те, як вони зберігають енергію. Саме світло, воду, газ. Як економлять? Можливо, є якісь поради. Давайте подивимось, що вони нам відповіли. Заощаджую, проте я не можу сказати, що надто
Дуже сильно. Ну, у мене, наприклад, стоять на батареях там регулювання так, температури. Я цим завжди користуюся. Я, наприклад, люблю спати в прохолодній кімнаті, тому я це регулюю. Зараз лічильник мені поставили. Ну, я не впевнена, що я буду ним користуватись на день, ніч. Я дуже не люблю там воду використовувати, коли чищу зуби. Але для мене це більше таке піклування. Ну, просто, щоб не використовувати ресурси, ну, які мені зараз не потрібні. Ось, ну а так взагалі вимикаю світло, коли не користуюсь ним. Як виходить, так виходить. Сколько висвічуєш на щочки, йду, плачу, все. Буває, що от по квартирі шарахаєшся, і з кімнати кімнати везде горить світ. І вже сидиш в більшій кімнаті, і що ти робиш, а другий горять без пользи. Я це не особо контролюю. Лампочки економні, колонку поміняла. Більш економна, а більш це все. Ну як економ, дивіться, примушують економити. Тому що так, газ дорогий, енергія дорога, так що мусимо економити. От сьогодні на вулиці 16 ворд, або 15, ми в час, коли це 7-8 вже виключимо. По 1-5 вже включимо газ. Ну а світло теж. От нас там стоїмо, ми там 5 годин приблизно, там пів-шост тако. Я не включаю лампочки, а таке у нас є, у нас нічого, знаєте, ну таке слабеньке. Ну на кухні, нас там багато, там зуби почистити, там піти, от. Ти так от так, по можливості економимо. У нас LED-лампочки і стараємось також і воду економити, і газ на мінімум, і вода, коли чистимо зуби, там руки намилюємо, то стараємося кран виключати. Вже зараз якби тарифи змушують. Раніше не так задумувалися, зараз більше. Звісно, не вистачає зарплати і пенсії на те, щоб жити, як раніше ми жили в совєтські времена, коли не було щотчиків. Тоді, звісно, вода лилась рікою, світ горів і днем, і ночью. А зараз, звісно, прийшов, включив, вийшов, виключив. У мене все світло наразі, ну, на від електрики працює. У мене двохзонний тарифний лічильник. А заощаджу, ну, LED-лампи. От, можливо, поставлю ще якусь автоматику, яка дозволить мені більше заощадити, але ну, все зразу не виходить. Бережуть енергію вінничани і правильно роблять. Однак потрібно пам'ятати, що сьогодні відзначається Міжнародний день збереження енергії заради того, аби також зберегти нашу планету і її ресурси. Тому потрібно думати не тільки про суму у платіжках, яка до вас прийде в кінці місяця, а також думати взагалі про планету нашу. Але знаєш, на чому не можна економити? На якому світлі? На якому? На світлі від посмішок. Треба частіше дарувати посмішки, бо вони навпаки не забирають енергію, а дарують нам. І, до речі, вінничани говорили про енергомодернізацію, там хтось економить різними способами, а енергомодернізація – це одна із позитивних особливостей такого явища, як ОСББ. Тому що саме ОСББ дозволяють робити класну модернізацію, робити це злагоджено і взагалі позбувають будинок від якихось незрозумілих боргів, тому що все відбувається прозоро. І Вінниця в трійці лідерів серед міст України за кількістю ОСББ, що створені були в 2021 році. І це круто. Це неймовірно круто, адже дійсно впродовж 2021 року у Вінниці створили 56 нових об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Всього ж у Вінниці діє 775 ОСББ у 835 багатоповерхівках. І Вінницька міська рада впроваджує різноманітні програми, які підтримують об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Найпопулярніше з цих програм – це капітальний ремонт одного з конструктивних елементів. Або якщо будинок було введено в експлуатацію раніше, ніж 1970 року, то два конструктивні елементи можуть відремонтувати, причому за рахунок бюджету громади. І співвласники самі обирають, що їм необхідно зробити в їх будинку. Чи це може бути дах, чи це оновити ліфти або замінити мережі. Виконати інші ремонтні роботи, в тому числі і благоустрій прибудинкової території. Можна усе це за програмою співфінансування. Місто фінансує 70% витрат, а решту 30% мешканці. Окрім
Крім того, відділ по розвитку ОСББ Вінницької міської ради та ресурсний центр підтримки ОСББ постійно проводять для голів правлінь різноманітні навчання, де, до прикладу, ось нещодавно провели двотижневий семінар за програмою «Менеджер житлового будинку». І 20 голів ОСББ навчилися керувати житловим комплексом, дотримуючись чинного законодавства і підтримуючи сучасні економічні питання. Також їх ознайомили з сучасними стандартами менеджменту щодо управління будинком. Усі учасники отримали, пройшли навчання і іспит у Київському національному університеті будівництва і архітектури та отримали свідоцтва про підвищення своєї кваліфікації. Тому вже 20-м ОСББ неймовірно пощастило саме тим, що тепер вони мають кваліфікованих таких дипломованих голів ОСББ. І я от навіть поцікавився, такий класний цей університет Київський національний будівництва і архітектури, але є один у нього малесенький невеличкий мінус. Там немає окремої кафедри астрономії. Там от навчають ОСББшників, а кафедри астрономії нема. А астрономія – це дуже важливо. Так, да, якби хтось навчався на кафедрі астрономії, він би однозначно закохався б і став би послідовником нашої чарівної Марії Левченко. Так, тому давайте зараз дамо їй слово і дізнаємось, що сьогодні на нас чекає. В день смугастого Пітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба слова, коли словом можна людину і вбити, і можна її вилікувати. Так що стежте за своїми словами, що кому побажаєте або собі обов'язково здійсниться. Не лише слова, сьогодні думки матеріалізуються. Думаємо лише про хороше. І обов'язково воно здійсниться. Велику силу має слово написане. Так що сьогодні, кажуть, навіть небеса відкриваються. Обов'язково на клаптику паперу напишіть. О, космічні сили, допоможіть мені. І перелік своїх побажань. Перше, друге, третє. Текстом ставимо до Всесвіту, тобто на підвіконня. Ввечері, вранці підходимо, читаємо. У вас там перелік невеликий, не більше 3 побажань. Тоді вони обов'язково здійсняться. Ну, буквально через півроку. Ні в якому разі не можна обманювати. Обмани будуть викриті. Обов'язково хваліть своїх домочадців. Тоді кажуть, що ангели будуть літати в вашій оселі. Обов'язково хваліть своїх колег. Буде ваша фірма, ваше підприємство процвітати. Сьогодні о 14 годині, першій хвилині, наступає доба полум'я. Тобто ми можемо уявити полум'я, і в ньому ми спалюємо всі свої негаразди, свої хвороби, свої проблеми, свої комплекси. Також сьогодні це та сама доба, коли, як кажуть, можна розпочати життя з чистого листка. Тобто ми можемо переїхати на нове місце проживання, не забувши взяти з собою старий віник, адже там живе домовий. Сьогодні наш захисник – це Маріон. Маріон надпопулярний, він у магів. Це такий чорний прозорий кришталь. Місяць продовжує свій рух по знаку Водолія, а це значить, у нас дуже вразливі ніжки. Не даємо на них великого навантаження, зате дуже добре полікувати протилежний знак Лев, який відповідає за нашу серцево-судинну систему. Так що сьогодні ідеальний день для того, щоб лікувати наше сердечко. Наш організм потребує чогось смачненького, жирненького. До кінця року залишилося 50 днів. Цей день ми згадуємо про те, що картина Ван Гога і риси була продана за 53,6 мільйона доларів. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил. У
Уяви, 50 днів залишилось до Нового року. Можна починати зворотний відлік до цього марафону набору ваги. І також можна писати уже лист Діду Морозу, вже думати, що ти хочеш, щоб я я напишу листа Святому Миколаю. І Святому Миколаю, і Святому Миколаю, Діду Морозу. Це ж два подарунки. До речі, якщо раптом ви атеїст, ви можете написати лист Ніколі Теслі. І теж отримаєте свій подарунок. Ну що ж, сьогодні хочеться повторити День енергозбереження, і до нас завітає цікава гість, саме Віктор Дмитрів, це генеральний директор «Сонце дарує». Ми сьогодні з ним поговоримо про сонячні електростанції, скільки вони коштують, і за скільки часу можуть відбитися вам кошти, і скільки ви будете взагалі економити. Ну і також до нас сьогодні завітає в гості Петро Адольфович Бойко, почесний громадянин міста Вінниця. І він нам розкаже, як це бути почесним громадянином нашого міста, і про те, яку класну, неймовірно корисну річ вони передали своїми вихованцями на схід нашим хлопцям. Ну, хочеться перейти до кумедних новин і трішечки таких шокуючих. Про гроші зараз поговоримо. Адже в англійському місті Бутл мати і син одночасно перемогли в лотереї і виграли по 30 тисяч фунтів стерлінгів. А це, на секундочку, близько мільйона гривень. Угу. І, як зізнається 60-річна Кетлін Міллер, вона не хотіла грати в лотерею. І просто заставив син, купив білети і сказав, ну, матусь, давай, заповни, і, можливо, щось добуде. І ось сталося. І тепер мати буде, мабуть, слухати сина завжди, коли він буде якісь давати поради. До речі, Міллер планує витратити частину свого виграшу на подорож до Абу-Дабі. За словами британки, вона щаслива, що тепер їй деякий час не доведеться думати взагалі про гроші. А от Пол, її син, вирішив розділити свій виграш на дві частини. Одну частину він витратить на подарунки синові, а другу відкладе. От такий він заощадливий парі. Молодець! І хочеться зазначити, що участь взагалі лотерейний білет коштував 10 фунтів стерлінгів. І мінімум 33% від продажу квитків перераховуються до благодійних фондів. А ось сума, яка залишилася, перейшла двом переможцям, двом родичам. І хочеться нагадати, що раніше 78-річна американка зі штату Мічиган зірвала джекпот національної лотереї. І жінка виграла 1 мільйон доларів. Боже, де ж ці лотерейні квитки можна купити? Ну, є одна важлива річ. Як кажуть древні українці, якщо ти хочеш виграти в лотерею, то принаймні спробуй купити квиток. І тоді, все, можливо, в тебе все вийде. Іду купувати, і потрібно пробувати свою удачу. Ну от нещодавно пенсіонер з Великої Британії, який купив два скреч-квитки в лотереї багатше на 2 мільйони доларів, він купив їх на місцевій заправці і подивився, в перший квиток там був виграш 100 доларів. В другий квиток заглянув, а там же виграш був 2 мільйони доларів, і чоловік нещодавно вже вигравав 2 мільйони доларів у цій лотереї. Тобто він за кілька років повторив ось цей джекпот. І розповів чоловік, що це сталося під час пандемії COVID-19, тому він дуже хвилювався, щоб ніде нічого не втратити, і заховав цей квиток до себе в сейф. І там його тримав, аж поки залишилось кілька днів до кінця терміну цієї лотереї. Аж потім в самому кінці заніс і отримав свій виграш. Я радію за таких людей. Я дуже сильно радію за таких людей. Я бачу, така щира посмішка. Дуже, які два рази поспіль перемагають в лотереї. Дуже. Ну, до речі, він молодець, він, бач, заховав цей лотерейний квиток від зловмисників, бо переживав, що його можуть там десь надірвати, або, ну, я думаю, що у пенсіонерів точно є кури, які можуть склювати цей квиток. Точно склювати, і взагалі курочка, таке смачненьке м'ясо. Вибачте мене, вегетаріанці, будь ласка, які зараз дивляться наше шоу. Ти любиш їсти курку? Да. Любиш? Але більше інші види м'яса, ну, курку теж. А ти знаєш, що у шкірці курки дуже багато холестерину? Знав? Знаю, і це одна з найулюбленіших частин моїх в курці. Зараз в рубриці «Агент 103» нам розкажуть взагалі користь і шкоду курки, калорійність приготування і як вибирати і зберігати її.
Доброго ранку, вінничани! Сьогодні поговоримо з вами про користь та шкоди курятини. Усім відомо, що курятина – це одна із найпопулярніших дієтичних продуктів. Курятина – це вона доступна у ціні, легка у приготуванні та містить мінімум калорій. Також курятина – це відмінне джерело тваринного білка, яке багато вітамінами А і Е, особливо групи В. Курятина також містить високий вміст калію, кальцію, заліза та інших мікроелементів. Усім відомо, що білок – це один із найголовніших структурних компонентів нашого організму. Він забезпечує хороше функціонування наших ферментів, клітин і тканин. Також курятина має високий вміст амінокислот, які легко засвоюються організмом і є чудовим джерелом білка. Варто пам'ятати, що користь будь-якого корисного продукту може бути знецінена, якщо ми будемо зловживати цим продуктом. Адже це може викликати алергічні реакції, також може викликати нудоту або ж отруєння. Особливо отруєння небезпечне, якщо ми вибираємо неякісне м'ясо або якщо ми недостатньо даємо термообробку цьому продукту. Перед тим, як вибирати м'ясо, ми маємо знати декілька головних правил. Якщо ми обираємо цілу курку, іншими словами тушку, маємо звертати увагу на те, щоб її частини вони були пропорційними. Також звертаємо увагу на шкірку. Вона має бути блідого кольору, вона має бути чиста, суха. На ній не повинно бути ніяких царапин, садин, синців. Також не має бути на частинах тушки ніяких переломів. Потім звертаємо увагу на м'ясо. М'ясо молодої курятини, воно має блідорожевий колір. Жир має бути світло-жовтого кольору, також не повинно містити ніяких неприємних запахів або слизу. Перед приготуванням ми завжди маємо промити курку, ми завжди маємо зняти з неї шкірку, адже це також не є корисним продуктом. Жир і шкірка містять велику кількість холестерину, яка може впливати на розвиток серцево-судинних захворювань. Якщо ми варимо бульйон, обов'язково маємо спочатку прокип'ятити одну порцію, потім водичку злити і налити іншу порцію і вже на ній готувати. Також варто пам'ятати, що багато людей у нас дуже полюбляють там смажені крильця і гомілки з великою кількістю спецій і обсмажені. Але такий спосіб приготування дуже калорійний та містить чимало шкідливих речовин. Вони називаються канцерогени, які утворюються із масла при високій температурі. Отже, для того, щоб цей продукт був максимально корисним, ми можемо його запікати, ми можемо його варити, тушкувати або ж приготувати на грилі. Обов'язково до цього додаємо велику кількість овочів, гарнірів, які б складалися із складних вуглеводів. Також комбінуємо із іншими видами білка. Смачного вам та будьте здорові! Ну що ж, ми тепер дізналися про користь і про шкоду курочки. Я дуже полюбляю філейку. І знаєш, але багато зіштовхуюся з тим, що можу купити недостатньо хорошої якості, не першої свіжості товар. Ай-яй-яй. І ось цим треба Ай-яй-яй. Бути обережніше. На якість потрібно звертати увагу, адже якість нашого життя складається з безлічі факторів. І серед цього довгого списку чи не найважливіше місце займають якість тих продуктів, які ми купуємо, якими ми харчуємося. І існує безліч, звісно, різноманітних брендів, які просто борються між собою за нашу з вами увагу. І у тому числі вони застосовують так званий агресивний маркетинг. Тож, як же обрати товар, який можна назвати якісним? Завжди уважно перевіряйте склад продуктів харчування. І остерігайтеся тих продуктів, у складі яких є багато харчових добавок. Ну і, звісно, ви маєте розуміти, що довгий термін зберігання продукту означає те, що у ньому міститься багато консервантів. І менше довіряйте красивим упаковкам, етикеткам, а більше своєму зору, нюху і дотику. Продукт, що знаходиться на видному місці, на прилавку, може мати короткий термін придатності, і звертайте увагу на цей факт.
Орієнтуйтеся на продукцію, що виготовлена за державним стандартом України. І також ціна продукту харчування є непрямим показником його якості. В ідеалі кажуть, що чим дорожчий продукт, тим він кращий. Але це якщо не звертати увагу на ті фактори, які сприяють підвищенню ціни. Це транспортування, а також бренд товару може впливати на ціну. Ну і, звичайно, звертайте увагу на упаковку, аби вона була цілою. І не потрібно думати про те, що якщо упаковка трішечки не така барвиста, прямо красива, модерністична, да, то продукт поганий. Ні. Буває навіть і в таких елементарних, простих упаковочках дуже якісний продукт. І ловіть від нас головний лайфхак. Список покупок готуйте заздалегідь і в жодному разі не ходіть до магазину голодними. Адже на нашу готовність до покупки сприяє дуже багато факторів різноманітних, про які ми вам трошечки далі ще будемо розповідати. О, це точно. Не ходити до супермаркетів голодними. Адже я люблю таке діло. Знаєш, після роботи йдеш втомлена, голодна, як та собака. Приходиш і... акції, акційні товари, і ти давай гарненько все в свій кошик. Да. Ви залишайтеся з нами, адже зовсім скоро ми також розкажемо вам про уловки і гачки, на які чіпляють нас супермаркети. А на черзі у нас новини, друзі. Коронавірус став ще агресивнішим. Якщо під час минулої хвилі стаціонарного лікування потребували до 10% пацієнтів, зараз на лікарняні ліжка потрапляє 25% хворих. При цьому 90% госпіталізованих не щеплені. Тож вакцинація і досі залишається єдиним захистом від важкого перебігу хвороби. Зробити щеплення, як і раніше, можна у центрах первинки та пунктах масової вакцинації. Ну а на додаткове оснащення медзакладів обладнанням, необхідним для допомоги важкохворим, депутати міської ради направили 10 мільйонів з бюджету громади. Це 10 апаратів ШВЛ з функцією високопотоку ексогенації і з такою зараз необхідною функцією як СІПАП. Це 6 апаратів високопотоку ексогенації окремо або хайфлоу і 12 моніторів пацієнтів. Ці апарати використовуються в першій, третій і багатопрофільній міській лікарні для надання інтенсивної допомоги пацієнтам з ковід. Майже сотня працівників освітньої галузі Вінниці відсторонені від роботи. В їх числі як вчителі, так і непедагогічні працівники, які досі не зробили жодного щеплення від ковіду. Вони не мають також сертифікату про одужання та протипоказів до вакцинації. Тож керівники закладів змушені були не пустити на роботу таких працівників. Відповідно до вимоги постанови Кабміну, констатують у департаменті освіти. Освітяни зможуть повернутися до роботи, як тільки отримують хоча б одну дозу вакцини. У нас цифра на п'ятницю була значно більше – 267 працівників, тобто за вихідні люди зробили вакцинацію. І те, що людина зробила вакцинацію, це вже є привід до того, щоб людина повернулася на роботу, якщо вона навіть наказом від 8 листопада по закладу була відсторонена. Тим часом серед школярів збільшується кількість хворих на коронавірус. У перший день місяця їх було 25, а наразі ця цифра зросла майже як втричі. Відтак збільшилася і кількість класів на самоізоляції, які навчаються повністю онлайн. Масло у вогонь пандемії додають сезонні хвороби, грип та респіраторні вірусні інфекції. Цього року збільшилася і кількість вірусних пневмоній серед дітей. Тож поки ситуація не покращиться, школи навчатимуться за змішаною системою. Південний Буг, малі річки та озера під прицілом муніципальної варти. У Вінниці продовжують обстежувати водойми та прибережно-захисні смуги. Слідкують за тим, аби вінничани не зливали відходи до річок і не створювали на берегах стихійні сміттєзвалища. Розпочали рейди ще у березні. За цей час склали 123 адмінпротоколи. Зокрема, на приєднаних територіях 32, у місті Вінниці – 91. За забруднення водойм передбачений штраф. Сума штрафів, відповідно кодексу про адмінправопорушення статті 152, передбачає від 340 до 1360 гривень, це для громадян і для юридичних осіб, суб'єктів господарювання, від 850 до 1700 гривень.
Доброго раночку, друзі, усі, хто приєднався до нас. Ми нагадуємо, що сьогодні надважливе свято ми святкуємо. Це День енергозбереження. Це дуже важливо, тому що сьогодні людство стикається з зникненням, зниженням кількості природних ресурсів. І саме тому сьогодні у нас в гостях людина, яка може розповісти дуже багато про те, як заощадити енергію. Віктор Дмитрій у нас сьогодні. Це генеральний директор компанії «Сонце дарує». Доброго ранку. Добрий ранок. Хочеться познайомити глядача більше з вашою компанією, тому давайте переглянемо маленьку візитівку. «Сонце дарує» – генеральний підрядник по встановленню мережевих та автономних сонячних електростанцій під ключ будь-якої складності та потужності. Майбутнє без альтернативних джерел енергії неможливе. Це нестримний розвиток та еволюція людства в Україні та світі. Завдяки 5-річному досвіду компанія «Сонце дарує» гарантує якість поставленого ними обладнання та виконаних монтажних і електропускових робіт. Кваліфікований колектив, як офісний, так і монтажний, завжди виконує ваше замовлення якісно та в стислі терміни. Скільки можна заощаджувати сонячними електростанціями та як вони позитивно впливають на комфорт життя, поговоримо у студії «Світанко». Пане Вікторе, одразу хочеться почати з самого простого питання. Для багатьох з наших глядачів, для мене теж, в тому числі, сонячна панель – це поки що такий красивий виріб, скляний. А що вона собою являє? От як його характеризувати? Що таке сонячна панель, сонячна електростанція? Ну, сонячну панель правильно було б називати сонячний фотомодуль, тому що процеси, які відбуваються в сонячній панелі, це утворення під впливом сонячного світла, утворення електричної енергії. От тому правильніше це б назвати сонячний фотомодуль. Ну, але так по-простому всі називають сонячні панелі. І сонячна станція складається з двох елементів. Це безпосередньо сонячні фотомодулі, які переробляють світло від сонця в електроенергію. Вони роблять постійний струм. А вже той постійний струм попадає до інвертора, який перетворює його в змінний, який нам потрібний для мережі. Оце таки найпростіша схема роботи сонячної електростанції. Якщо це мережева станція, а якщо це станція автономна, тобто для цього ще потрібні акумулятори, які акумулюють цю енергію, і тоді можна її забирати в той момент, коли потрібно. А скільки таких сонячних фотомодулів потрібно для приватного невеличкого будинку, ось такого середньостатистичного? Ну, це все залежить від того, яка вам потрібна потужність. Угу. Ви переслідуєте. Якщо є, скажімо, приватний будинок, в якому людина дивиться телевізор, миється, користується якимось обігрівачем і може іноді ввімкне болгарку. Ну, якщо взяти статистику, середнє місячне споживання приватного домогосподарства, ну чи квартири, якщо взяти Вінницьку область, це приблизно 156 кВт. На місяць. Uh-huh. Хтось 1000 кВт, хтось 100, ну середня на по Вінницькій області 156. Якщо виходити з цієї цифри 156 кВт на місяць, то це абсолютно мініатюрненька станція, могла би це покрити. Але справа в тому, що електрична енергія виробляється, ну, скажімо так, прив'язана до пори дня, до погоди, і тому, відповідно, якщо поставити маленьку станцію, то, можливо, в той момент, коли вам якраз потрібно мати певну кількість електроенергії, вона її генерувати стільки не буде. Тому придумано такий механізм, який називається «зелений тариф». Коли ви ставите собі станцію більшої потужності, ніж вам навіть буде потрібно, і коли станція працює, ви берете електроенергію від станції. Якщо вам вже вона виробляє більше, ніж в даний момент потрібно, вона автоматично передає цю електроенергію в мережу, нею вже користуються всі, хто завгодно. Ваш лічильник фіксує, що ви віддали свою енергію. І на кінець місяця відбувається взаємозалік. Лічильник вже там стоїть в такому випадку складний, який рахує в обидві сторони. І на кінець місяця віднімають вашу спожиту, яку ви вночі взяли з мережі, віднімають від того, яку ви їм віддали. І якщо різниця на вашу користь, вам платять за неї. Тобто за електроенергію. Навіть може бути таке, що не ми платимо за комунальні платежі, да, а нам дуже, платять. Дуже часто. Якщо станція хоча б більше 10 кВт потужності, то ви вже, як правило, ніколи платити за світло не будете. І навіть будете отримувати якісь кошти. І ще будете, да, отримувати. Ходять такі чутки, що зелений тариф можуть відмінити. Що ви на рахунок цього скажете? Ну, не зовсім, скажімо так, відмінити. Просто останнім часом появились статті, в яких хочуть замінити сам зелений тариф на трошки другий механізм. Бо зараз електроенергію, яку виробляють приватні домогосподарства чи там великі станції, всю викупляє гарантований покупець. В даному випадку це виступає ним «Укренерго». І вже через своїх представників по областях виплачує своїм тим виробникам енергії кошти.
кошти. Зараз хочуть перевести, планують. Це ще, я думаю, діло не одного року, планують абсолютно всіх. І малі станції, і домашні навіть перевести на риночні відносини. Тобто, якщо сьогодні ціна, бо на сьогоднішній день, можливо, зелений тариф трохи вищий, ніж існуючий тариф для... Але ті тенденції розвитку цін на електроенергію, я точно знаю, що зелений тариф буде через пару років дешевший, ніж ми будемо. Я маю на увазі, що той тариф, який зараз зафіксований, навіть якщо він залишиться такий, то він через пару років буде менший, ніж буде вартість електроенергії. А тенденція вже велика. Скажімо, якщо вам цікаво, можу буквально два слова про вартість електроенергії. На сьогоднішній день, наприклад, станом декілька днів назад, щоб бути прям так свіжу інформацію, середньозважена вартість 1 кВт електроенергії, яка купляється на ринку в нас в Україні, де попадають атомна, гідроелектростанції, теплові, в тому числі сонячні, вся електроенергія попадає, і тоді вона середньозважена якась є ціна, яку продають тим, хто вже далі постачає вам, і будь-кому. Тому ціна 3 гривні 50 копійок. І виникає питання, як же ми можемо платити в домогосподарствах по гривні 65, коли її закупляють. Тобто це теж цікаве питання до енергоринку взагалі, чому так відбувається. А юридичні особи платять вже по 5 гривень за кіловат. Тобто, так і відбувається регулювання цін, так? Це не тому, що регулювання цін. Насправді, дійсно, ціна така повинна бути. Тому що, якщо врахувати, ми дуже часто чуємо, от дешева атомна електроенергія, дешева там ще якась гідро. Так, вона дешева, але дешево в тій точці, де її виробили. Далі її треба транспортувати по високовольтних лініях, потім по нижчих вже високовольтних лініях, потім по мережах, трансформатори. Втрата мінімум 20% електроенергії втрачається, закон фізики ж нема. 100% не може дойти. Тепер транспортування. Ті самі мережі, які належать, наприклад, в нашому випадку, це Вінниця обленерго, а в інших областях іншим, вони транспортують своїми мережами, їхні працівники працюють. Тобто це ще мінімум гривню треба додавати на ці всі послуги. Тому не може бути тариф, його треба справжній платити. Тому набагато краще встановлювати такі електростанції. Так. І скільки, дуже цікаве питання, скільки коштує встановити таку електростанцію? Ціна коливається. Якщо врахувати взагалі початок розвитку сонячної енергетики, це десь він припадав на 2015-2016 рік, коли вже активно люди починали ставити. Тоді вартість сонячної електростанції, якщо ми будемо переводити ціну на 1 кВт потужності, щоб легше було зрозуміти, то він коштував в 2 рази більше, ніж зараз. Відповідно, хоч і тариф тоді був вищий, але побудувати станцію було досить, це десь було більше 1 000 доларів, якщо перевести на еквівалент за 1 кВт потужності. Зараз він десь 600 коштує. Той 1 кВт. Відповідно, і обладнання. Тобто, наприклад, $600, якщо я за 1 кВт, правильно? За 1 кВт потужності вашої станції, з обладнанням. Я розумію. Тобто, якщо, наприклад, я використовую 100 кВт на місяць, то... Ні. Розкажіть. Що означає потужність станції? Це потужність, якщо ми кажемо, наприклад, 10 кВт потужність станції. Це 10 кВт в годину при максимальному гарному сонячному освітленні вона буде вам виробляти. Все, тому, зрозуміло. Якщо вам треба, і, наприклад, якщо, щоб порахувати собі так по-простому, як кажуть, такий простий калькулятор, якщо ви маєте 1 кВт потужності станції за рік, він вам згенерує 1200 кВт. Маєте 10 кВт потужність станції, значить 12 тисяч вона вам згенерує. Максимально дозволено на приватних домогосподарствах до 30 кВт. А за скільки часу відбивається ось ця сума? Приблизно 4 роки. Тобто за 4 роки можна повністю відбити суму електростанції і вже потім вжити в своє задоволення? Приблизно. Може бути 4, трошки більше. Все залежить від того, яка це буде станція. Наземне розміщення, чи це буде дахова станція. За скільки днів ви встановлюєте такі станції? До тижня часу. Тобто до тижня. Тобто від 5 до 7 днів, так? І який у неї гарантійний термін обслуговування, якщо такі існує? Виробники дають на фотомодулі 25 років гарантії. Їхня гарантія заключається в тому, що через 25 років мінімум 80% потужності стартової станція ще буде давати. Тому що це є природній процес старіння цього елементу кремнію. Він старіє, тому що з нього ці фотони вибиваються на протязі часу, і він вже відповідно стає трошки менш потужний. Але працює абсолютно так само, і тому, якщо через 25 років ще 80% станція вам дає, значить все з нею в порядку. А як, от, чи
убезпечена ця станція від якихось раптових поломок, і хто займається ремонтом? Це виробник фотомодулів дає таку гарантію, а ми вже як монтаж, хто інсталює і хто її обслуговує, ми даємо 10 років гарантії. І 10 років – це повністю наше питання вже. Хоча, як насправді, не дуже турбує станції в процесі експлуатації. Це можуть бути поодинокі випадки якісь. Ну що ж, можна по цій розмові зробити такий висновок, що встановлюючи таку електростанцію, ви будете економити чималі кошти. Тому звертайтеся до компанії «Сонце дарує», вам буквально за 5-7 днів це все встановлять. Ви мало того, що будете економити кошти, ви ще й потім незабаром почнете заробляти. Так. Я ще тільки коротеньку ремарку. Монтаж самої станції, так, це займає 7 днів, але оформлення документації, тому що, щоб вам встановити собі станцію певної потужності і мати право продавати по зеленому тарифу, вам повинна бути перша необхідна вимога. Це ви повинні мати дозволену потужність на користування електроенергію не меншу, ніж ви будете ставити. Як правило, у нас побутові споживачі мають 3 кВт дозволену потужність, 5, ну таку стандартну, яку всім договори вписують. Тому, відповідно, треба подавати документи в обленерго на збільшення потужності, отримати вже нові технічні умови. Скільки це часу займає? Це може зайняти 3-4 місяці часу. Цей весь процес. Місяці. Тому, якщо у людини є бажання цим зайнятися, першим ділом треба, можуть звернутися до нас, ми теж допоможемо в цьому, в всіх документах. Просто ми завжди, якщо до нас хтось телефонує, ми їм кажемо, що перший крок – це треба зробити, привести до нормального стану свою мережу. Ну, тому що, як правило, ви, напевно, звертали увагу, що побутові споживачі, приватні будинки, в них приєднані окремим кабелем, просто від існуючої лінії, яка йде в них по вулиці. Для більш потужної вже станції сонячної потрібно окремим кабелем тягнути від трансформаторної підстанції, ставити відповідний лічильник, там, ну і цілий ряд робіт, тому от воно забирає такий час. Але протягом 3-4 місяців ви робите документацію, потім 5 днів встановлюється, і все, ви ні від кого не залежите. Так. Я можу насолоджуєтесь власною електроенергією. Да, я можу на власному прикладі сказати, що коли я собі поставив свою приватну домашню першу станцію, це був початок 2016 року. Я, ну, напевно, до сьогоднішнього дня не пам'ятаю, чи я якісь рахунки оплачував взагалі за газ. Тобто я продаю літом велику кількість, тому що мені її вистачає. Зимою мені вистачає якраз для власного споживання. І зараз я ще електромобіль заряджаю, також мені вистачає. Чудово. Ми будемо рухатися з вами далі по ефірній сітці. І у нас на черзі рубрика. Афіша, друзі, давайте сплануємо гарно, куди ж можна піти і на що подивитися у Вінниці цього тижня і майбутнього. Це не привід позбавляти себе походу до музею, філармонії або театру. Просто зараз розкажу, які культурні заходи відбудуться протягом цього тижня. Вінничан та гости міста запрошують 11 листопада о 18:30 на захід у Вінницьку філармонію. Адже академічний камерний оркестр «Аркада» представить програму «Світло і тіні». Певно, з найширшим спектром вражень та емоцій. Від радості до суму, від веселощів до роздумів. Музика композиторів, яка відрізнялася діаметрально протилежною стилістикою творчості, прозвучить на заході. Вартість квитків від 80 до 120 гривень. 12 листопада о 18:30 у Театрі Садовського відбудеться вистава «Анна Кареніна». Видатний роман Льва Товстого був написаний у той час, коли традиційні цінності суспільства не витримували викликів нової пори. Вистава цікава глядачам, адже в будь-які часи людям важливо розібратися в собі і в найголовнішому – взаєминах між чоловіком і жінкою. Адже це тільки щасливі сім'ї – схожі одна на одну. Та кожна нещаслива сім'я нещаслива по-своєму. Ціна квитка від 100 до 200 гривень. Сьогодні важко уявити світ без світлини. Ми фотографуємо абсолютно усе, що нас оточує. Для цього лише достатньо натиснути на кнопку фотоапарата або доторкнутися до екрана телефона. Безперечно, цікаво дізнатися, а яким же був процес фотографування та виготовлення світлини до появи цифрових технологій. І Вінницький краєзнавчий музей дає вам таку можливість і пропонує
можливістю дізнатись про мистецтво фото 20-го століття. Тут представлена фотографічна техніка, представлена краєзнавчим музеєм з фондової збірки та приватної колекції Володимира Суржикова. Виставка «А зараз вилетить пташка» триватиме до 31 січня. Музей працює щодня, окрім понеділка, з 10 до 18.00. Квитки від 20 до 30 гривень. Цікаво, проводьте своє дозвілля. Тим паче у нас є куди піти та на що подивитись. Головне, дотримуйтесь протиепідемічних правил. Побачимось! Доброго ранку, друзі! Усім, хто приєднався до нас, нагадуємо, що сьогодні ми святкуємо День енергозбереження, і ми розповідаємо вам багато корисних речей, як можна зекономити, як можна заощадити кошти для того, щоб купити собі щось приємне або щоб просто почуватися комфортно. Головна мета Міжнародного дня енергозбереження – це проінформувати громадян, як можна зберігати енергію. І ми зараз це зробимо. Адже виховання свідомості щодо необхідності економити саме природні ресурси. Використовуйте енергозберігаючі лампи освітлення. Це економить до 90% електроенергії. Крім того, служать такі лампи до 50 разів довше. І завантажуйте пральну машинку повністю. І не до кінця завантажена вона, пральна машинка, це перевитрати електроенергії на цілих 10-15%. У мене дуже класно з цим, я доручаю цю місію дружині, тому що у нас завжди ведеться суперечка про те, що раніше хто буде там прати речі, визначали на пальцях, а зараз вже навіть завантажити в стиралку – це вже якась робота, і ви вантажите з нею. Ось так, бачиш, як ми облінилися в 21 столітті. Да, друзі, але далі ще кілька порад. Чистіть обов'язково свій чайник від накипу, тому що накип знижує теплопровідність і збільшує витрати електроенергії на нагрів води. Обов'язково всюди, де ви з'являєтесь і вмикаєте світло, не забувайте його потім вимкнути, адже при розумній економії можна так зберегти 20 або 25% електроенергії. І не забувайте розморожувати холодильник. Чим товщий шар льоду, тим більше споживання енергії. Тут, коротше, друзі, все, що у вас покрилось великим шаром чогось непотрібного, треба очистити. Ретельніше мийтесь і частіше. Ну, і зараз розкажемо вам про те, як зберегти тепло в своїй оселі. Все починається з елементарного. Потрібно заклеїти щілини у своїх вікнах, адже біля 40% тепла, що надходить в приміщення, втрачається взимку через вікна. Наклейте фольгу на обидві сторони ДСП і помістіть за батареєю. Так саме це підвищить ефективність і буде у вас в оселі тепліше, і ви будете на 3% менше сплачувати комунальних. Також ще одна порада – це приберіть, знаєте, такі є декоративні панелі з батарей, коли закривається такою сіточкою красивою. Ось саме через цю сітку також до нас не потрапляє стільки тепла, як мало би потрапляти. І також якби вони забирають до 15% тепла. Ну, ми говорили сьогодні про енергомодернізацію від ОСББ. Повертаємось до місць загального користування будинком, до під'їзду. Завжди закривайте за собою двері у під'їзді, адже через відкриті двері або розбиті вікна втрачається від 5 до 15% сумарних теплових втрат будинку. Тобто, якщо бачите якесь розбите скло, заскліть його у під'їзді і давайте вже будемо економити. І не готуйте на великому вогні. Доводьте страву до кипіння на великому вогні, потім перемикайтесь на середній вогник, ви одразу закриєте два питання. Ви будете платити вдвічі менше і вбережете себе від того, щоб ваша страва стала занадто такою пікантною, пересмаженою і підгорілою. Ну, і хочеться також зачепити тему води, адже витрати води при прийнятті ванни в 2,5-3 рази більше, ніж при прийнятті душа. Душ замість ванни зекономить до 400 літрів води на
тиждень. Ну і звісно, потрібно ремонтувати свої крани, які знаходяться на кухні, які знаходяться у ванній кімнаті. Адже ось ці витрати, капельки, так, які капають трішечки, вони можуть складати 24 літри на добу або 720 літрів на рік. Ну і останнє, це закручуйте кран, коли чистите зуби, так? Коли працюєте, коли, наприклад, намилюєте руки, а пам'ятайте, що зараз у такі буремні часи потрібно мити руки протягом 30 секунд мінімум. І коли ви намилюєте, потрібно закривати кран, аби тому що ось при чищенні зубів у нас витікає 15 тільки літрів води. Просто нікуди. В нікуди 15 літрів води ми втрачаємо просто нікуди. Це скільки? Це як два кавуна. Угу. Або як три курки. Ну це дві таких баклажки з водою, знаєш? І дві курки порівняні. Такий смачний день сьогодні, день курки, я буду себе мірювати в курках. Ну і Олександр Бойцун вже на поготові, адже підготував для вас добірку порід курей, про яких ви навіть і не чули. Сьогодні у випуску десятка найнезвичніших у світі порід курей. Побачимо тих представників цього пташиного виду, що мають неземну зовнішність. З'ясуємо, що таких пернатих розводять не лише для м'яса чи яєць, а й як домашніх улюбленців. І дізнаємося, чи існують повністю голомозі та абсолютно чорні курочки. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка – рідкісна голландська порода Барневельдер, що має неповторне оперення. Кожна пір'їнка має подвійну окантовку і мережевний вигляд. Це дуже спокійні, розумні та приємні у розведенні кури. Вони настільки дружелюбні, що без остраху йдуть на руки, наче кішечки чи цуценята. Крім ефектної зовнішності, вони можуть запропонувати господареві близько 180 дуже великих яєць на рік. Дев'ята позиція. Кури різновиду брама. Одні з наймасивніших серед всіх представників цих пернатих. Їх називають велетнями та королями серед курячих порід. Погодьтеся, розміри деяких особин просто вражають. Але головна їхня перевага – це довгі, розкльошені до самих кіхтиків пір'їні штанці, завдяки яким брама чудово переносить будь-який холод. Восьме місце. Головна особливість малазійської серами – її крихітний розмір. На сьогодні це наймініатюрніші курочки у світі. Вага дорослих півників рідко перевищує 650 грамів, а самочки взагалі вдвічі легші. У породи оригінальний зовнішній вигляд, оскільки їх постава практично вертикальна. Шия вигнута по лебединому, а груди випнуті вперед. І чим вертикальніше положення тіла та чим сильніший вигін, тим породистіший птах. Сьома позиція. Падуани відносяться до рідкісних декоративних курей, батьківщиною яких вважається Італія, а саме місто Падуя. Ці птахи витончені та граціозні. Їхні голови прикрашають кулясті, дуже пухнасті чубчики. Колір оперення може бути достатньо різноманітним. За продуктивністю падуанів відносять до м'ясо-яєчного напрямку з кількістю 120 яєць при вазі курочки від 1,5 до 2,5 кілограмів. Шосте місце. Онагадорі – маловідома, втім достатньо древня японська порода. Представники мають розкішний вигляд завдяки довжелезним хвостам. Їх не вирощують для отримання м'яса чи яєць. Справжнє призначення довгохвостих пернатих – насолода для очей. Хвостове пір'я онагадорі росте протягом всього життя, збільшуючись приблизно на метр за рік і досягаючи в найкращих особин близько 12 метрів. П'ята сходинка. Одна з найдавніших порід курей – араукана з Чилі. Цей вид було виведено індіанцями-аборигенами і названо в честь племені, в якому він з'явився. Головна й відмінна риса цієї птахи – пишні бакенбарди та відсутність хвоста. Ще однією особливістю цієї породи є незвичайний для курей блакитний колір яєчної шкаралупи. Четверте місце.
Перші відомості про дивовижну породу китайської шовкової курки сілкі можна знайти ще у Арістотеля, який писав про них як про курей з незвичайною котячою шерстю, яку, до речі, деякі заводчики породи зістригають. За рік така птиця здатна знести всього 80 яєць, а її маса рідко перевалює за 1,5 кілограма. Тому сілкі вважаються декоративними курочками, а їх основне призначення – прикрашати подвір'я. Третя позиція. Одна з найрідкісніших у світі є порода Ga Dong Tao, або слонові кури з В'єтнаму. Живуть виключно на території батьківщини. Поголів'я обмежується всього лише кількома сотнями. При своїх середніх розмірах самець важить 3-4 кілограми, а самка 2,5-3. Порода позиціонувалася спочатку як бійцівська. Далеко не найпривабливішою, але характерною рисою цих пернатих є товсті та до певної міри навіть потворні ноги. Друга сходинка. Ізраїльським вченим вдалося вивести породу абсолютно лисих курей. Вони пояснили свої дослідження тим, що в умовах постійної спеки в країні оперення цим птахам зовсім ні до чого. І за 25 років спроб та помилок науковцям-селекціонерам все ж таки вдалося відключити непотрібний ген. Звичайно, такі пташечки навряд чи прикрасять курник, адже вид у них, м'яко кажучи, специфічний. Перше місце. Порода Аям Чемані, що у перекладі означає «чорний півень». Вони насправді повністю чорні, від дзьоба і до хвоста. Все пір'я, гребінь, лапи та навіть очі глибоко темного забарвлення. Що особливо вражає, у них чорне навіть м'ясо, кістки та кров. Ці незвичайні та рідкісні пернаті походять з острова Суматра, що в Індонезії. Аям Чемані не надто добре йдуть на контакт з людиною та відрізняються підвищеною тривожністю і лякливістю. Ну, таку добірку я точно не очікувала, і таких курей я дійсно ніколи в житті не бачила. Тому дякуємо Олександру Буйцуну і за те, що він робить таку шалену десятку і прокачує наш мозок. І дякуємо Луї Армстронгу, королю джазу. Ми маємо сьогодні нагоду потанцювати. В 1925 році, 11 листопада, у світ вийшла перша його платівка. І, до речі, що таке джаз? Одні люди вважають, що джаз – це коли збирається компанія з 5 темношкірих хлопців і грає кожен абсолютно свою музику. Ну, а інші вважають, що джаз – це відчуття свободи та мрії. Луї Армстронг багато в чому вплинув на формування класичного джазу. Він вирішив стати музикантом, коли був за ґратами, умів співати російською і забував іноді імена друзів. Гастролював світом, за це отримав звання посол джазу. Проте відмовився від концертів у СРСР. І попри це чинив неймовірний вплив на формування джазової культури, в тому числі української. До нас, на наші терени, потрапив джаз під час Першої світової війни. У 1924 році в Харкові виник перший офіційний джаз-бенд, а в 30-ті роки цей стиль музики поширився територією усієї країни. Але тоді з боку радянської влади велася така боротьба з проявом націонал-буржуазності в культурі. І існував навіть такий недостатньо приємний лозунг. Це «Хто сьогодні іграє джаз, завтра родину продасть». Ось так. Тому на довгий час розвиток джазу призупинився, поновився він аж у 60-х роках. Серед найбільш цікавих українських джазменів того часу варто виділити гітариста Енвера Ізмайлова, який винайшов унікальну техніку гри на гітарі, яка називається теппінг, коли грають усіма 10 пальцями рук. І також ми виділимо трубача Валерія Колесникова, на нього ще говорили колес. На всю історію українського джазу не вистачить цілої передачі. Тому ми пропонуємо зараз вам подивитися фрагмент джазового твору тих часів. Отож, Леся Стаднік і оркестр «Медікус». Гей, музики! Гей, музики, прошу, прошу, краще зміть трубу свою. Хай кружляє коло борше, то цілунків вам даю. Музиканти, прошу, прошу, грайте трубку до танка. Цілий день я думку ношу, танцювати, поки трубка.
яка це шикарна музика, яка, знаєш, не напружує тебе. Її хочеться слухати ще і ще в українському виконанні, тим більше. А тим більше, що де знаходиться столиця джазу? Столиця джазу українська знаходиться у рідному нашому містечку з вами, а саме у Вінниці. Адже 25 років тому вперше відбувся джаз Фест. І протягом 5 наступних років цей захід був єдиним офіційним фестивалем незалежної країни. А те, що столицею українського джазу є саме не місто мільйонник, є хорошим прикладом для інших областей. Нагадаємо, що протягом 2-3 жовтня у Вінниці на території аеропорту Гаврищівки пройшов джазовий фестиваль. Ювілейний? Ювілейний, так. І будемо очікувати на майбутнє. Адже ця музика просто приголомшлива, і її хочеться слухати, слухати і нею надихатися. І поки ми тут трошечки потанцюємо, понадихаємось, друзі, давайте переключимось на гарні ранкові новини. Замість класу – шкільне подвір'я, а ручки та зошити замінили на пальчата і лопати. Так шестикласники 17-го ліцею прийшли на урок з біології. Беріть, беріть. Ні, ну, діть там працювати. Разом із учнями саджають молоді деревця та заступник мера Андрій Очеретний та працівники департаменту маркетингу. Дружнім колективом вимірюють мотузкою потрібну між деревами дистанцію, розгортають відсів, копають ямку. От ви запам'ятаєте, яке дерево садите, і потім до нього приходьте і доглядаєте. Добре? Так. 5 років якраз термін, коли точно воно приживеться. До посадки вічно-зелених новорічних дерев долучили найактивніших учнів. Якщо не буде багато рослин, то повітря не буде і не буде чим дихати. А так ми озеленюємо нашу природу, і ця зелена лінія – це зробили якраз для того, щоб підтримати природу. Мені більш подобається, коли ми тако працюємо, чим ми сидимо, чим ми зубримо якусь тему. Воно важливо для, ми зараз їх садимо для того, щоб діти, які тут будуть гуляти, могли більше дихати киснем. Оскільки ялинки ростуть над дорогою, вони не лише фільтруватимуть повітря, а й радуватимуть око перехожих, особливо під час різдвяних свят. Адже прикрашати зелені красуні взимку пообіцяла директорка гімназії. Наш двір останніх 2 роки, внутрішній двір, він абсолютно змінив свій зовнішній вигляд. Він став таким, коли сюди можна виходити. Переобладнали альтанку за кошти, які виділила Вінницька міська рада. І тепер ми маємо там можливість під час, коли хороша погода, проводити там уроки на свіжому повітрі. Діти мають просто можливість відпочивати. Також спортивний майданчик – це ще результат одного проєкту, який діти екопроєкт, знову ж таки, який діти виграли. Цього дня садити дерева на своїх територіях, крім 17-го ліцею, заходились учні ще 5 шкіл Вінницької громади. Так долучились до міської акції «Зелена хвиля», завдяки якій у місті з'явилось 250 нових дерев. 17-та школа декілька років назад не мала такого зеленої оази, і сьогодні у неї є вже свій внутрішній двір впорядкований, є гарні доріжки, є гарний майданчик для заняття спортом, також є географічний кабінет. І сьогодні ми фактично завершуємо етап цей в рамках акції, який Вінницька міська рада проводить по всіх школах, які захотіли приймати в цьому участь. Це акція «Зелена хвиля». Мрія вчителів та найдопитливіших учнів 6-ї Вінницької школи за крок до втілення. В освітньому процесі з'явиться сучасна STEM-лабораторія, в якій навчатимуть робототехніці. Для цього мають новітнє обладнання. Його виграли у всеукраїнському грантовому конкурсі «Клас ПАК». За умовами гранту, після проведених у школі занять, учні мають продемонструвати результат командної роботи на всеукраїнському рівні. Школярі проєктують робота, журі оцінює його дизайн, а головне – функціональність. Наскільки швидко і якісно він виконує завдання.
запрограмовані дії. Місії можуть бути найрізноманітніші, починаючи від того, що робот повинен розвантажити гелікоптер і доставити вантаж у визначене місце. Робот має підняти вантаж, який попередньо не знає, де знаходиться. Тобто робот сам має визначити, де знаходиться вантаж і перевести його у визначене місце. На все це відводиться 2,5 хвилини, і чий робот більше виконає місії за вказаний час, той і стає переможцем. Прописано умовами грантового конкурсу і те, що школа має популяризувати STEM освіту в інших навчальних закладах міста, аби вони долучались та працювали над розвитком робототехніки, що перетворює теорію з підручників яскраву і захоплюючу експериментальну діяльність. Доброго раночку, друзі! Нарешті це сталося. До нас у гості завітав почесний громадянин міста Вінниці Петро Адольфович Бойко. Доброго дня! Всім доброго дня! Ми хочемо трошечки більше познайомити наших телеглядачів з вами і підготували малесеньке досьє, після якого повернемось до розмови. Петро Адольфович Бойко народився у 1957 році в місті Хмельницький. Після закінчення з відзнакою Вінницького державного педагогічного інституту заснував народний ансамбль танцю «Барвінок», якому й зараз присвячує увесь свій робочий та вільний час. Одружений, має чудову сім'ю. Життєве кредо – будь людиною і роби те, що повинен робити, незалежно від обставин. Пане Петро, скажіть, будь ласка, як же це бути почесним громадянином Вінниці? І чи це додає вам такої відповідальності? Почесним громадянином міста Вінниці бути почесно. І не дивлячись на цю тавтологію, це дійсно так є. І я, якщо чесно сказати, навіть не думав, тоді, коли мені вручали цю нагороду, що це буде настільки відповідально. Зараз буквально на кожному кроці. Завжди так є, що мене багато людей здоровається зі мною, яких я не всіх знаю, тому що ми на сцені, і в тому числі і на телебаченні. Але зараз якось особливо стільки багато людей і здоровається, до сих пір мене вітають з цією нагородою. Але я саме так, ви правильно кажете, саме відповідальність. На кожному кроці і кожну хвилину я знаю, відчуваю і розумію, що навіть як я здоровуюсь з людьми, те, як я спілкуюся з батьками, те, як я, скажімо, роблю свою роботу, я завжди відчуваю це, що ти повинен робити свою справу так, як належить. Тому що ти вже не просто директор, ти вже не просто педагог, керівник, а на тобі є відповідальність, тому що вінничани тобі довірили бути почесним громадянином нашого рідного прекрасного міста. І наскільки нам відомо, ця відзнака дає не тільки статус почесний, а й має певну грошову премію, яку ви дуже класно розділили. Розкажіть нам трошечки, як саме ви розпорядилися цією винагородою? Якщо чесно сказати, то для мене це було сюрпризом. І, в принципі, присвоєння нагороди такої, тому що було багато достойних кандидатів. Дякую. Вам присвоїли 50 тисяч гривень. Так, так. А те, що цих 50 тисяч гривень, то я дізнався буквально в останній момент. І, скажімо, і вдячність за нагороду, і вдячність за те, що виділили мені таку суму грошей. Зразу я прийняв рішення, що треба подякувати і поділитись. І тому я зразу оголосив, що навпіл ділимо цих 50 тисяч і половину коштів дітям. І це однозначно діти Барвінка, тому що я є такий завдяки тому, що є я, є в мене колеги-педагоги і наші діти і батьки. І, звичайно, найголовнішою, найважливішою проблемою, яка є сьогодні на Україні,
Україні це війна, і звичайно, треба допомагати армії. І це рішення було прийнято якось так одразу, і зразу я про це оголосив. І ми це зробили, хоч трошки з затримкою, тому що дякую, користуючись нагодою, волонтерській організації «Мольфар». Вони мені багато чого нам Барвінку порадили, що саме треба. І в першу чергу ми звернулися до одного талановитого чоловіка, його позивний Гарін. І ви зараз нам розкажете саме про той прилад, який передали хлопцям. Так. То і цей чоловік надзвичайно талановитий в такому світовому масштабі, тому що він створює і робить такі прилади, які є унікальними в одному екземплярі. Чому унікальність? Унікальність його того, що в ньому є дуже-дуже багато функцій. За 4-5 кілометрів він бачить так, як ми оце один перед одним, і так, як люди зараз бачать нас на екрані. В любу пору року, в будь-який час доби видно все, як в білий день. За 500 метрів мишка в траві, і видно, що вона є. А на сьогоднішній день на війні той, хто краще бачить, в того більше шансів лишитися живим. І ми це зробили. Тобто цей пристрій – це не тепловізор? Це і тепловізор, але в ньому є ще багато додаткових функцій, які я навіть, можна сказати, не уповноважений би про всі розказувати. Добре, з цим розібралися. Другу частину винагороди ви витратили саме на барабани дітям. Розкажіть про це. Ми так само думали, що саме дітям подарувати, але воно якось так само по собі вирішилося, тому що в нас є, ми ж і танцюємо, граємо і співаємо, і оркестр ударних інструментів. І оркестр якраз поповнився молодим поколінням, найменші хлопчики і дівчата невисокого росту. А в нас ці найменші барабани, яким вже там більше 10 років, вони такого середнього розміру, але трошки завеликі для цих дітей. І ми якраз шукали вирішувати це питання. Дай Бог здоров'я нашому міському голові, тому що нам все-таки допомагають. Але якраз ми знайшли і ці барабани, і воно все склалося так. Господь Бог все докупи склав, і ми дуже задоволені. І діти так само взяли їх в руки, і теж задоволені тим, що ми це питання саме вирішили. Ну і я вже не кажу про те, що як тільки наші батьки і діти, педагоги почули, що ми будемо робити такий подарунок для армії, до цього питання теж підключилися. Ми купили батьки багато продуктів. Так само Юлія Луківна Вочер, якби керівник цієї організації «Мольфар», підказала нам, що для солдатів найкраще зараз потрібна кава, бо вона не входить в загальний такий регламент харчування. І на нічних чергуваннях найбільше допомагає, щоб не спати, льодяники. То ми оцього всього, плюс до тих 50 тисяч, ще десь тисяч на 20, цього всього купили, придбали і все через неї передали. Воно вже вчора поїхало на фронт. Так відбувалась передача солодощів і ось цієї хлопцям допомоги на схід, так? Так, це зібрались наші діти і а батьки. Як часто барвінчата долучаються до таких акцій? Ви знаєте, що не дивно, що ми саме з «Мольфаром» працюємо, бо на протязі всіх років війни. До речі, весною ще 2014 року найперший концерт благодійний на користь армії провів саме Барвінок. Ми не чекали ніяких волонтерів, ніякої організації, а буквально так відчули і все провели. І на протязі цих років ми весь час, хоч з Польщі, хоч з Франції, провозили продукти, одяг, взуття привозили. Ми передали в госпіталь в Сєвєродонецьк, передали УЗІ-апарат вартістю 16 тисяч євро, його нам подарувала медична фірма польська, саме для дітей, для наших потреб. А тоді, коли як почалась війна, ми його передали туди, і він до сих пір там функціонує і працює. Пане
далі. Петро, ви вкотре доводите, що ви почесний громадянин, і вам не просто дали так цю нагороду. І що ви хочете побажати вінничанам? Ось так, наостанок. Щиро від душі. Шановні вінничани, по-перше, дякую вам за довіру. Всі ми працюємо, робимо все, щоб наше прекрасне місто розквітало. А для цього я завжди всім говорю двома словами. Бажаю здоров'я і щастя. Щастя, здоров'я – це найважливіше для кожної людини. А щастя – це тоді, коли добре і в нас, і в сім'ї, і на роботі, і в наших дітей, і внуків. Тож, будьмо здоровими і щасливими, і всім всього-всього-всього найкращого, чого ми бажаємо. Хай воно все збудеться. І найважливіше, хай буде мир нашій в Україні. Це обов'язково. І обов'язково нехай усі абсолютно оці побажання долетять вам до серця і збудуться, друзі. З вас хочеться брати приклад. Дякуємо, дякуємо, що ви робите такі вчинки, дякуємо, що завітали до нашої студії. Ну а ми ж будемо рухатися далі, тому що у нас на черзі рубрика «Мобільний репортер». Вітаю, я Богдана Лясківська і це мобільний репортер. Найексклюзивніші події Вінниці. Усе, що сталося у місті і ви хотіли цим поділитись, ми показуємо. Сьогодні у випуску розкриваємо секрети жіночої дружби. Який вигляд має суперамуніція від інфекції, а також викриття шахрайки, яка обдурювала заклади харчування. Немає нічого більш потужного, аніж жіноча дружба. І ті, хто скептично ставляться до такого явища, насправді дуже помиляються. Справжня подруга, вона не лише о 3-й годині ночі принесе без жодних запитань відро води. Більше того, вона допоможе і важкий букет потримати, і ще й гарну світлину зробить. Вже говорити про дружбу, то не варто зациклюватися лише на представницях жіночої статі. Адже справжня дружба не залежить від неї. А ще краще, якщо ви маєте не одного друга, а кількох, бо іноді кількість таки має значення. Якщо, наприклад, потрібно штовхати зламану автівку. Часто дорослі нарікають, що молоде покоління зовсім не вміє гарно проводити час. Лише увесь час у гаджетах сидить і замість того, аби вийти на вулицю. А ви, приклад, подали дітям? Ні? То чого ж нарікаєте? Ось, наприклад, цим дітям вочевидь розповіли про неймовірну гру палкою та кропивою. І вони швиденько почали гратися в ретро-забаву. Це місто мрії, вірніше, де вони здійснюються. А багато хто найбільше бажає отримати славу і стати мегапопулярним. І як виявилося, що найкраще місце для цього – наше місто. Уже не вперше блогери із інших міст приїжджають саме до Вінниці, аби відчути себе на піці. Іноді для того, аби прославитись на все місто, не обов'язково прикладати багато зусиль. Достатньо лише бути яскравою особистістю і підібрати цікавий одяг. Так, як цей чоловік вирішив приміряти на собі образ боксера. Навіть амуніцію, відповідно, уже підібрав. Можливо, в подальшому ми побачимо його і в інших амплуа. Тим
часом у Тульчині своя атмосфера. Комфортно жити не заборониш, особливо, якщо є поруч, з кого брати приклад. Я маю на увазі Вінницю. Тульчани надивились, як у нас розкішно живеться тваринам, і подумали, що вони теж не повинні відставати від такого тренду. І влаштували таксі для рогатих. Казка, той, хто хоче чогось, знайде тисячу можливостей, а той, хто ні, ще більше відмовок, аби зайвий раз не ворухнути пальцями. Як часто ми чуємо від молодих, здорових людей: не можу знайти роботу, аби заробляти. Не можеш, а не хочеш. Адже якщо навіть кіт зміг влаштувати свій бізнес, то це будь-кому теж буде під силу. Вінниці складається враження, що десь існує паралельна реальність, в якій червоне світло означає, що можна переходити дорогу. Інакше, як ще можна пояснити те, що люди постійно переходять дорогу на червоне світло, а деякі ще й роблять подвійне порушення і переїжджають перехід на самокаті? Країною заради сенсації. Курйозна ситуація сталася у Івано-Франківську. Відвідувачка закладу харчування виявилась справжньою шахрайкою. Дівчина неодноразово приходила до ресторану, замовляла велику кількість їжі, але зрештою відмовлялась оплачувати рахунок, аргументуючи це тим, що їжа не смачна. Хоча з'їдала все до останньої крихти. Звісно, клієнт має право відмовитись від оплати, але в тому випадку, коли факти є невигадні. Я бачу, ви не дуже адекватно. Тому що неадекватна страва до мене була? Чому ви з'їли, якщо не добре страва? Бачу, дихайте, добре. Чому ви з'їли, що не добре страва? Давайте я буду йти в магазин, їсти там продукти. Тому що водна, це нормально. Поліція якась, недобре, бачите, така. Я нічого не знаю. Але я думаю, що ви ще розумна, адекватна дівчина, чи ні? Чи з вами щось не так? Ні, ви ж такої думки? Ні, якщо ви не оплачуєте, я такої думки. Може, сам мені спів поїсти? І не будь до мене лізти? Ну, чи чому я маю заплатити, якщо ви до мене тут мужчину прислали? Ну, може, з мене нічого буде сніг? Більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу Віта. Ну а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер» покажемо. Па-па! Дякуємо, Бодічка, за такі класні підбірки, які ти для нас готуєш і для наших телеглядачів. І нагадуємо, друзі, сьогодні ще ми святкуємо одне свято, про яке вам не говорили. Сьогодні день шопінгу. Всесвітній. Всесвітній день шопінгу. Але шопінг буває не тільки, коли ми ходимо до магазину з одягом, а також шопінг – це коли ми заходимо ввечері у супермаркет. І насправді маркетологи супермаркетів дуже хитрі і вдаються на певні гаджети, на які нас ловлять. І про це хочеться далі поговорити. Найдорожчі товари завжди викладають на рівні очей. І аби там продукт, марка торгова розмістилася, вони платять величезні кошти. А ось вже трішечки нижчі за ціною розташовані зверху або знизу. Є один, до речі, ще такий цікавий момент. Класні товари для дітей, які продаються, мають продаватися в першу чергу, розмістити.
переміщують на рівні розросту дітей. Бо мій Женька завжди помічає там товари не з найнижчим цінником. А тобі треба вдвічі зігнутися, аби його помітити. А він все розуміє. І в супермаркеті весь час намагаються спочатку продати нам товар з найменшим терміном придатності. Тому такі товари виставляють в перші ряди, а найсвіжіші товари, тільки що привезені, трошечки ховають від нас, щоб потім їх. Ви повинні знати такі хитрощі. Коли приходите до супермаркету, потрібно так ручку в полицю запихнути і трішечки взяти продукт, який стоїть самий-самий крайній, а не ближче до вас. Також, йдучи по супермаркету, на хвилинку вслухайтеся в музику, яка лунає, адже вона також розташовує нас до покупок. Вона дуже часто спокійна, розмірена і мелодійна. Я, до речі, навіть зловив себе іноді в супермаркеті на тому, що я шазамив музику, яка там грає. Іноді таку класну підбірку підбирають. І, друзі, ви коли-небудь задумалися, чому в магазинах співвідношення візків і кошиків приблизно 3 до 1? Нічого. Це така ще одна тактика. У візок більше вміститься товару. Якщо у вас візок заповнений лише наполовину, то на підсвідомому рівні вам хочеться його набити більше-більше до відмови. Тому, якщо ви збираєтеся купувати велику кількість товару, краще все-таки прихопіть з собою кошик і носіть його в руках. Це точно. От зі мною це діє 100%. Коли ти, знаєш, заходиш ще до такого, на мене ще діє те, що гарний дизайн у супермаркеті, знаєш, і я беру цей кошик і можу там 40 хвилин ходити, все роздивлятися. А потім не помічаєш, як в тебе був порожній кошик і так щось тягне. Донизу. 40 хвилин я ходила непомітно і не можу кошик підняти. Також, стоячи у черзі, нас маркетологи приваблюють тим, що вони розташовують різні солодощі. Так? Різні снеки, смачненькі солодкі батончики. І ось коли ви приходите з дитинкою в магазин, як Ростислав, його Женя говорить: «Тату, тату, я хочу ось цей смаколик». І ви вже розумієте, що вже кілька десятків гривень коштує, вже візьму. І це також один з гачків. Ну, як правило, найбільше товар той, що найчастіше купується, хліб, молочна продукція та ковбаси, знаходяться і в найвіддаленіших куточках магазину. І прямуючи туди, ви обов'язково пройдете повз кольорові гарні такі вітрини і стелажі з горішками і всякими оцими смаколиками і іншими милими дрібничками, які так і просяться до цього кошика. Тому користуйтеся цими простими порадами і не потрапляйте на гачки. І будете також економити свої кошти. Я, до речі, нещодавно дивився одну таку передачу, в якій авторитетна людина, маркетолог, розповідала про ще одну цікаву хитрість в деяких великих мережах супермаркетів, і це в голові не вміщується, навіть використовують аромати для того, щоб привабити покупців. Тобто у відділі з хлібобулочному відділі завжди пахне свіженьким хлібом, а у відділі з миючими засобами завжди пахне не цитрусом і лімончелом, вам не кажуть це, а морською свіжістю. Хоча б шикають там цитрус і лімонник. Супер. Друзі, якщо ви будете дослухатися до таких порад, ви можете назаощаджувати коштів, відкласти собі і відправитися на відпочинок десь. Так, відправитись, наприклад, до Єгипту, а чому б і ні. І ось вже Тетяна Оробченко готова нам розповісти про Єгипет. Доброго ранку! Ви давно не були у відпустці, тому годі чекати. Сонячний Єгипет чекає саме на вас. Що від вас потрібно? Сонцезахисний крем, окуляри, капелюшок. І ви на сонячному Шарм-аль-Шейху, Хургада, Марсалам. Усі напрямки вас чекають. Адже найчудовіше Червоне море прогрілося дуже класно. 28 градусів температура води і температура повітря плюс 29. Це дуже комфортно відпочивати. Адже з дітками там найкомфортніше. Водичка в Червоному морі дуже прозора, і діти її полюбляють спостерігати. І що класно, в Червоному морі дайвінг, звісно.
різновид риб там просто вражає. Червоне море признано найкращим у всьому світі, адже туди не впадає жодна річка. Що можна ще подивитися в Єгипті? Це, звісно, піраміди. Адже зараз що з Шарм-ель-Шейха, що з Хургади, лише за $50, і ви відвідаєте одне із 7 чудес світу. Піраміди, національний музей, де вам розповідають про всі мумії, які збереглися до сьогоднішнього часу. А ще є Луксор, долина фараонів. Це теж можна відвідати і подивитися все в Єгипті. В Єгипті можна не тільки відпочивати на Червоному морі, а можна ще класно покататися на джип-сафарі в пустелі, повечеряти з бедуїнами, подивитися їхню шоу-програму. Адже це найстаріша, найцікавіша нація, яка живе ще досі в пустелі. В Єгипті зараз сезон манго. Хто не полюбляє манго, скажіть, лише за $1 кілограм і ви можете собі придбати манго. Так що не вагайтеся, збирайте чемодани і летимо в Єгипет. Туристична агенція Grand Tour у цьому вам допоможе. І рубрика Vita Tour. Дивіться, слідкуйте за нами. Побачимось! Надихайтесь, друзі, відпочивайте класно і привезіть нам з Єгипту, якщо поїдете манго, обов'язково. Я вже планую поїздку. Завдяки цій рубриці я вже знаю, що мені скласти в валізу і куди мені поїхати. Все. Тому через тиждень ведеш сам. Так? Угу. Добре. Ні, почекай. Чи їдемо разом? Їдемо разом, якось будемо підлаштовуватися. Друзі, і нагадуємо, сьогодні день, коли Луї Армстронг випустив першу свою платівку, і от його музика дуже впливала сьогодні на нас протягом ефіру, і вона дуже впливала на формування джазової культури. І я впевнений, що на котика, про якого ми зараз вам розповімо, теж впливав саме Луї Армстронг. Дівчина, власниця котика, поділилася у соцмережах відеороликом, у якому її улюбленець домашній грає нормальну мелодію таку лапками своїми. Нічого дівчина собі. Ззаді підкралась, тихенько його знімала, і думала, що котик її не побачить, але потім він помітив її, звернув трошечки увагу і все-таки дограв мелодію до кінця. Ось що значить справжній музикант. Дуже активно користувачі соцмереж коментували це відео, усім дуже сподобалось, і я впевнений, що це відео сподобається і вам. Давайте подивимося. Піаніст-віртуоз! Можна навіть поаплодувати, молодець, кіт, який талановитий. Це те відчуття, коли кіт лапками грає, ніж я ручками. Краще, да? Краще. У мене аналогічно так само. Хочеться також розповісти вам одну кумедну історію, як котика налякав тостер. Знаєте, коли ми вже якби засовуємо туди хліб, і ось йде такий звук, і все, і котик впав. Але все з ним добре, не хвилюйтеся, ніхто у цьому не постраждав. Жодна тваринка не постраждала? Не постраждала, все окей. Друзі, от котики такі мімімішні, вони надихають на творчість, однозначно. А так як сьогодні день орігамі, ми зараз спробуємо вам завести домашнього пухнастика, так би мовити, не пухнастого, виготовленого з паперу. Якщо раптом у вас є алергія на котів, що тоді робити? Тоді вам допоможе котик з орігамі. Щоправда, одразу скажу, я не майстер орігамі. Я також, але будемо щось де робити. Думаю, що у нас вам, все вийде. Для цього вам знадобиться два шматочки паперу, один шматочок паперу. Складаєте вдвоє. Ми вирізаємо спочатку квадрат, так? Квадрат. Тому що у нас буде прямокутником, ми вирізаємо квадрат, а потім? Потім складаєте ось так вдвоє. Навпіл, так? Навпіл, так. Да. Угу. І починаєте загортати ось так, ніби як створюєте літачок.
ніби як робите собі літачок, але трошечки він відрізняється. Ага. Я спеціально вибрав найлегшу композицію, яку міг знайти, ну, для того, щоб в нас вийшов домашній улюбленець. У мене також був досвід вже з орігамі, він був не дуже, ми лебідя робили і такий собі, чи журавлика, журавлика ми робили, котик такий вийде. Собі журавлик. Ще треба взяти, озброїтися маркером. Ти так швидко зробив, зачекай, він швиденько, поки я собі розповідала, все склав. Дивись, оцей кутик загинаєш, от сюди, ось ага. Так, так, ага. Загинаєш його. Тобто? Ага. І розвертаєш, розвертаєш. Все, розвертати? Ось так, дивись, розвертаєш і малюєш. Дивіться, котик, котик, так просто, навіть я змогла своїм гарними зараз... ручками це зробити. І малюємо очки, да? І малюємо, да, в довільній формі. Ой, будуть в мене гарні очки. В мене буде киця, а в тебе буде котик. Правильно? Да, так. Як твого котика буде звати? Мурзик. Мурзик? Да, Мурзик. А мого Муся, бо в мене Муська є вдома. Я їй нову сьогодні подружку принесу. Мурзик живе у моєї бабусі в селі, тому у нього таке трошки складне життя. Йому доводиться часто битися з іншими. За їжу. За їжу з іншими. Ні, за їжу не б'ється. Він гарно годується, ага. Але б'ється з іншими котиками, тому у нього от кількість зубів така трошки менша. Посмішка. Посмішка в нього. Ось такий котик вийшов у мене. Посмішка в нього суперове. А моя Муся, вона домашня киця, гарна. Вона, знаєш, така лагідна. І в неї все добре. А вона ж так дивиться і поглядає. Та, диви. Як вони пасують. Яка гарна пара. Які будуть котята. Тому, бачите, ось так зовсім просто, витративши буквально декілька хвилин, ви можете розфарбувати якби свій час з дитиною і зробити так. Такого улюбленця. Який точно потішить вас. Друзі, залишайтеся разом з нами. У нас на черзі новини. У Вінниці в публічних місцях завершили встановлення спеціальних аптечок з автоматичним зовнішнім дефібрилятором. За допомогою цього апарату можна реанімувати людину, у якої раптово зупинилося серце. Насправді може статися критична ситуація будь-де, будь-з ким і будь-коли. І ми повинні до неї бути готові, не розгубитися. Крім того, що ми наберемо номер 103, ми маємо знати, що ми маємо сказати диспетчеру, як ми маємо це сказати. І це допоможе медикам, які вже до нас їдуть, зорієнтуватися в тій ситуації, яка відбувається, підготуватися до неї і більш швидко та якісно починати надавати допомогу. А наша задача – дати шанс на врятування людині. Захворювання серця сьогодні забирають найбільше життів українців – майже півмільйона щороку. Медики кажуть, частину людей могла б врятувати своєчасно надана допомога. Виграти час до приїзду швидкої дозволяють дефібрилятори, які у Вінниці розмістили в публічних аптечках. Три з них знаходяться в прозорих офісах міста, а їхні працівники пройшли спеціальний курс підготовки. Навчання пройшли близько 60 чоловік, це майже 70% нашого персоналу. Хочу вам сказати, що, на щастя, жодного разу нам ще не прийшлося скористатись даним приладом, але можу запевнити вас, що наші працівники почувають себе значно впевненіше і в разі необхідності ми готові надати першу екстрену медичну допомогу завдяки цьому приладу. Готові рятувати потерпілих і на залізничному вокзалі. Щодня крізь нього проходить близько 3000 пасажирів. Тож спеціальну аптечку з дефібрилятором встановили прямо у вестибюлі. Демонструють новітні девайси на центральному автовокзалі. Кажуть, тепер почуваються більш впевненими за себе та своїх відвідувачів. Це дуже важливий фактор, який повинні знати працівники, які іменно працюють. То, що випадки в нас, звісно, такі були, ну, в таких випадках, звісно, викликали швидку допомогу і звертались до пасажирів, які знаходились на території автовокзалу, чи можуть надати таку допомогу. От. А тепер ми обучені, ми знаємо, як це все робити, ми пройшли ці курси. І ну, дуже важливо, я вважаю, що це дуже важливо. Ми живемо в такий час, що інколи не вистачає нам часу зайнятися своїм здоров'ям і трапляються ситуації, коли людина просто втрачає свідомість на вулиці
І дуже добре, що є дефібрилятор, принаймні ж надати першу медичну допомогу і, можливо, врятувати людину. Публічні аптечки у Вінниці з'явились завдяки проєкту, який реалізовують фонд «Подільська громада» спільно з Агенцією екстреної медичної допомоги. Його підтримали і міська рада, і обласний центр медицини катастроф. Вартість одного дефібрилятора – 65 тисяч гривень. Коронавірус став ще агресивнішим. Якщо під час минулої хвилі стаціонарного лікування потребували до 10% пацієнтів, зараз на лікарняні ліжка потрапляє 25% хворих. При цьому 90% госпіталізованих не щеплені. Тож вакцинація і досі залишається єдиним захистом від важкого перебігу хвороби. Зробити щеплення, як і раніше, можна у центрах первинки та пунктах масової вакцинації. Ну а на додаткове оснащення медзакладів обладнанням, необхідним для допомоги важкохворим, депутати міської ради направили 10 мільйонів з бюджету громади. Це 10 апаратів ШВЛ з функцією високопотоку ексогенації і з такою зараз необхідною функцією як СІПАП. Це 6 апаратів високопотоку ексогенації окремо або хайфлоу і 12 моніторів пацієнтів. Ці апарати використовуються в першій, третій і багатопрофільній міській лікарні для надання інтенсивної допомоги пацієнтам з COVID. Друзі, нагадуємо про те, що нас можна подивитися також у соцмережах і на додатку YouTube на інтернет-ресурсі. Тому, якщо ви раптом не встигли, а сьогодні було неймовірно багато класної і дуже корисної інформації, приєднуйтесь до нас і дивіться на YouTube. От власне скоро опублікують відео. Знаєте, як і в Україні, так і в інших країнах світу діють певні обмеження для тих, хто не вакцинувався. І так само, як і у нас, і в інших країнах, противникам вакцинації намагають якби отримати сертифікат завдяки корупції, ну тобто купуючи його, да, липовий сертифікат. І ось це дуже ай-яй-яй. Наголошуємо, так робити не потрібно і не краще не жартувати зі своїм здоров'ям в першу чергу. Але ми з цього можемо гарно посміятися, друзі, адже в Греції відбулась подія, яка наробила шуму та сміху. Там антивакцинатори платили лікарям 400 євро, аби ті зробили їм щеплення фізрозчином. Але не на тих напали, адже лікарі давали клятву Гіппократа, а не бюрократа. Вони казали не нашкодь в першу чергу, тому, боявшись відповідальності, кололи все-таки пацієнтам справжню вакцину. Так, тобто пацієнт собі думав, що йому вітамінку там, а йому справжню вакцину. Ну і гроші про всяк випадок брали теж. Брали гроші, однак тепер тим, кому вкололи вакцину, вони не можуть подати до суду, тому що вони якби перед цим підписали документ, так що вони погоджуються на вакцинацію, але все одно його підписали. І у них тепер є всі документи. І сказати, що я платив, я що взятку давав, ти не скажеш. Тому ось така ситуація. А все тому, що потрібно було слухати порад Марії Левченко, яка казала, неоднократно казала, не можна обманювати, бо обман завжди викриється. Тому, друзі, пам'ятайте про те, що щеплення – це важливо, і воно зберігає наше з вами життя і життя оточуючих. І обережно дуже не ведіться на всякі провокації, бо можуть про вас потім навіть зняти не просто якийсь сюжет, а якесь комедійне кіно. Так. А як розвивалося вінницьке кіно і взагалі кінотеатри вінницькі? Давайте дізнаємось з рубрики «Твій навігатор». Усім, це «Твій навігатор», і я сьогодні буду знайомити вас із вінницькими кінотеатрами, адже виявляється, що наші містяни були справжніми поціновувачами кіно. Подивитися хорошу стрічку їм було за радість, а не, як зараз вважається, сучасною примхою. Так от, розвиток кінозалів припадає на 90-ті роки, і їх тоді називали ілюзіоном, тому що це було щось дивовижне та неповторне. Тож сьогодні помандруємо далеку історію, в цьому нам допоможе вінницький гід Дмитро Леонов. Позаду мене знаходиться кінотеатр «Родина», і це найстаріший ілюзіон нашого міста. Його відкрили Костянтин Ловицький та Єфімія Добжанська. І перша назва цього кінотеатру була «Амброз», що перегукувалося з амброзією, міфічною їжею богів. А цей кінотеатр працює дуже давно, він не завжди був настільки популярним. І
Я би вважав його в чомусь дитячим кінотеатром, тому що тут дуже часто крутили мультики, навіть в моєму дитинстві. І тут завжди проводили якісь ранки. Тут на першому поверсі був і є зараз акваріум, фортепіано. Тобто для дітей тут було багато розваг. Втім, він недовго був єдиним у місті. У кінці 1911 року відкривають електробіограф, що належить інженеру-механіку Гаврілу Ізвєкову, який розташовувався на Поштовій, нині Соборна. Але пряму конкуренцію Амбросію складав дерев'яний кінотеатр, який був зовсім поруч. Кінотеатр був дуже гучним через те, що на сучасній площі Європейській завжди була чудова акустика. І він приваблював до себе людей звідусіль. Дітям не дозволялося дивитися сеанси, і тому їм доводилося підглядати в спеціальні отвори, які вони знаходили у штахетнику, тому що кінотеатр був дерев'яний. І дорослі з цим боролися, засипаючи дитячі очі піском, а діти захищалися за допомогою скелець. От така була конкуренція за місце під кінематографічним сонцем. У центрі Вінниці на перетині вулиць Соборної театральної знаходиться чотириповерхове приміщення. Важко повірити, але у 1913 році тут діяв кінотеатр «Експрес». За інформацією Дмитра Леонова, заклад відкрили на 3 роки пізніше, ніж театр Садовського, і вони складали один одному велику конкуренцію. «Експрес» буквально переманював усіх клієнтів. Тут був найновіший асортимент кіно, звісно, іноземного, був буфет. Розкішний буфет з помірними цінами, були дуже комфортні умови, багато місця, багато повітря. «Експрес» позиціонував себе як кінотеатр для вибагливої публіки, і люди могли навіть голосувати, який фільм вони хотіли би побачити. Вони могли спеціальну скриньку у фойє класти папірці з назвами кінострічок, і їх голоси, звичайно, враховувалися. І за допомогою такого голосування можна було обрати стрічки, які будуть демонструватися. Не забувайте, що кіно в той час було німим. Але ж все ж ілюзіони були на піку популярності. Був, звичайно, музичний супровід. Так, були ансамблі провідні, вони сюди запрошувалися. Тобто на гроші власники не скупилися. Абрам Фігман, який відкрив цей ілюзіон, намагався зробити його, скажімо так, атракцією не для базової якоїсь публіки, так, а все ж таки для людей, які могли б сходити і в театр, але хотіли б чогось нового побачити, почути чудовий супровід та оцінити нові перспективи нашого міста з точки зору кінематографу. Кінотеатри тоді відкривалися дуже часто, адже Вінниця вважалася курортним містом. Гості-туристи, які приїжджали сюди, прагнули розваг та видовища, тому майже у кожному дворику можна було знайти ілюзіон. Тогочасній міській управі це не подобалось, і влада висувала до кінозалів певні вимоги. Не більше 6 місць у ряду, 4 виходи з театру, широкий двір, освітлення тощо. Правила часто порушувались, тому міська управа та дума створили постанову, у якій заборонили навіть кінотеатрам проводити будь-які розважальні заходи, серед яких і танці, і це викликало опір від власників ілюзіонів, бо зменшувало їх прибутки. Тут свій час знаходиться і кінотеатр, називався він «Ультра». Він займав тоді 2-й поверх, там був зал, і це був на той час, це десь кінець 90-х років, початок 2000-х. Це був топовий кінотеатр, як то кажуть, цифровий, з технологіями Blu-ray, Dolby Surround. Сюди можна було прийти подивитися фільми в 3D. Тобто це був достойний конкурент Коцюбинського. Але, на жаль, з часом все ж таки конкуренцію він не витримав і зачинився. Переважно репертуар вінницьких кінотеатрів складав художні, документальні та науково-популярні фільми. Свою афішу кінозали давали рекламою на перших шпальт місцевих газет. Варто зазначити, що Вінниця мала близько 22 кінотеатрів та кіноустанов. У 90-х чимало з них припинили своє існування або змінили призначення. Та є навіть ті, що функціонують і до сьогодні. Ось так виглядав кінотеатр імені Коцюбинського в довоєнний час. Тоді це був архітектурний стиль конструктивізм, він був дуже популярний на той час. І зараз, якщо подивитися, ми споглядаємо не що інше, як сталінський ампір. І така от зміна архітектурного стилю була зумовлена тим, щоб це перехрестя, де ми зараз знаходимося, мало єдину стилістику. Слід сказати, що це не найстаріший ілюзіон з вінницьких, але він завжди був осередком культурного життя
для вінничан і для гостей міста. Наприклад, у 30-х роках, ще у ранньому Радянському Союзі, уявіть собі, але тут грала джазова музика перед кінопоказами. І це важко уявити, вважаючи політику, так, яка тоді була. А ще слід сказати, що саме тут був перший звуковий кінотеатр. Тут вперше показали кольоровий мультфільм «Бембі» на радість місцевим дітлахам. Це інформація у вінницького історика Олександра Федоришина. Кінотеатр відкрили 1931 року. Про подію є згадка в газеті «Ленінський шлях», яка датована 12 вересня. На першому показі демонстрували уривки радянських фільмів, але їх назви не збереглися. Колони, які зараз прикрашають фасад та другий поверх, з'явилися у 60-х роках. Заклад за всю свою історію не припиняв роботу навіть протягом німецької окупації війни. А ще після війни тут продемонстрували деякі трофейні фільми, наприклад, кінофільм «Тарзан». І на той час це був справжній бум і захват, тому що це був, знаєте, екшен, якого не вистачало публіці з Радянського Союзу. Вона була не балована, так? І так подивитись таку стрічку було за щастя. Вінничан можна вважати справжніми кіноманами з історичним минулим. Тож не відмовляйте собі у спокусі подивитися новеньку стрічку у комфортному кінозалі. Ось бачите, друзі, в ілюзіонах Вінниці у 20-му сторіччі перед показом фільму грав джаз. Тому, друзі, сьогодні можете зарядитися в черговий раз джазовою якоюсь композицією, джазовим настроєм. І навіщо відкладати похід до ілюзіону на п'ятницю, якщо його можна зробити в четвер? Сходіть з коханою людиною в кіно, а коли повернетесь звідти, обійміть свою дитину, зробіть з нею орігамі і пригадайте, як класно починався сьогодні день разом з ранковим шоу «Світанок». Друзі, ми сподіваємось, що ми вас налаштували на день, додали вам класного, позитивного настрою, і ви готові будете нас увімкнути вже завтра о 7 годині ранку. Сьогодні четвер, завтра вже п'ятниця, тому давайте усмішки одягаємо, радуємося світові. Ми надсилаємо вам промінчики щастя і добра. Нагадуємо, що з вами сьогодні були Тетяна Каска, Ростислав Рудой, вся дружня команда ранкового шоу «Світанок», яка знаходиться за кадром. І пам'ятайте, ми вас любимо!